Міжнародний архітектурний конкурс «Місто дружнє до дітей» стартував в Івано-Франківську. Бажаючи перевтілити міський простір у тепле дитяче середовище, вже можуть заявляти про свою участь. Для цього організатори проекту розробили спеціальний сайт. Передбачаємо, що можуть брати участь не тільки там дорослі архітектори, а так само студенти будь-яких напрямків, які стосуються архітектури, дизайну. Конкурс об'єднає вітчизняних та іноземних фахівців з проектування громадських просторів. Організатори вже призначили 5 конкурсних локацій. Зокрема, площа Міцкевича та прилеглі до неї території, окремі ділянки по вулицях Шпитальній і Низовій. Кожна з них має свою проблематику – від перенасичення різноманітними функціями до повної ізоляції. Ділянка Привокзальний сквер, яка так само має свої окремі проблеми, тому що там ми бачимо, крім стихійної торгівлі, велику кількість, скажімо, асоціальних громадян, так, які роблять ділянку мало придатною для проведення часу. Тобто цей сквер, він такий, ну, міг би використовуватися активніше і цікавіше. Проекти учасників оцінюватиме фахове журі. На його розгляд потраплять лише ті пропозиції, які відповідатимуть критеріям. Їх 3 – новизна ідеї, інтеграція в навколишнє середовище, забезпечення повноцінного дитячого дозвілля. Коли особливо тепла пора приходить, встановлюють і літні майданчики, і веломобілі, і автомобілі, і батути, і все є тільки те, що не хочеш, все є. Ми зараз на даному етапі не ведемо мову про гойдалки, про якісь каруселі, про пісочниці, про гірки. Абсолютно про ці елементи мова не йде в жодному разі. У квітні наступного року організатори конкурсу влаштують зустріч учасників, а вже 1 червня, в Міжнародний день захисту дітей, озвучать результати конкурсу. До речі, призовий фонд складає понад 3,5 тисячі євро. Їх розділять між трійкою переможців. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.